З 4 квітня 2020 року у Чорнобильській зоні відчуження почалися масштабні лісові пожежі. З 6 квітня на гасіння з Лубенського районного відділу головного управління ДСНС вирушив перший автомобіль з особовим складом. За час боротьби зі стихією в зону відчуження з Лубен відбулося 8 ротацій і було задіяно 25 чоловік особового складу. Після локалізації пожеж лубенські вогнеборці разом з іншими рятувальниками виходили з Чорнобильської зони колоною протягом 12 годин. Командир відділення ДПРЧ-18 Вадим Сердюк розповідає, що за 20 років служби таку пожежу він бачить уперше. Ну це ясний день. Тупо ясний день, сонце, не одної тучі, оце все горить. Це теж ясний день, що ну. І це без фільтру, без без фільтру, це і за те, що ну, сонце дивиться відкритими очима. За участь у гасінні лісових пожеж він був нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Хоча сам не вважає, що його вклад у гасінні чимось відрізняється від вкладу тисячі інших пожежників. І часто це їх треба перевіряти. Так перескажіть з заступанням. У кожного своя парад, у кожного своя маска. Ну, вдруг. Не перевірив, а там давлення нет. А без воздуха якось потім дишати плохо. Ну, там поверх оце. Подожди. Ну, а оце ж та дорога, а ми там. А, оце якраз у той момент, да, коли ви виходили. Да, а ми, ні, ми там остались. А. Вони сюди втекли, а оце все нас накрило, ми всі остались там. Працюю в цій службі з 2000 року. Це вже 20 років? Да, це 20 років вже. Що стало причиною, чому захотілося саме піти до пожежника? Можна сказати, це наслідственно. Батько тут працював. Люди пригають з парашутом, шукають адреналін, а тут воно все є. Коротше, справу я зробиш і розумієш, що ти живеш і працюєш і не просто так. Ну якраз це відчуття, що ти живеш, події, які були у Чорнобилі, і ну, ситуація конкретно тоді, яка сталася, ну, де ви тоді знаходились? Та що знаходились, там можна сказати одні ліса, там де були раніше дома, села, города. Не сталося нічого, ліс забрав все. Ліс забрав все, залишилися тільки смужки від дорог, це все, що залишилося. Ну а ситуація там міняється дуже швидко. Їдемо в одну сторону, загорівся ліс з тої сторони, їдемо в другу, вже й дороги нема, бо дерева лежать. Ситуація, так, да. Горить, постійно димить. Ми їздили 5 машинами, 4 машини вискочили, а нам перекрило вихід з одної, з другої сторони. Ну, викрутилися нормально. Яким чином довело? Ну, все-таки ж так, як і казав, що працюю вже 20 років, то ну, трошки, мабуть, стаж своє дав. Найшли місто, спасли техніку, спасли людей. Тобто довелося з отої такої, да, більш-менш, да, що стежка є? Ну, всіх... стежка, там одна дорога, просто знайшли, де воно ще, да. В п'ятачок, де нам заховались. А потім, як вже з усіх сторон, вирвався туди тим словом. Якраз тоді, як ми попали, і зайць вибігав один і другий, возі нас крутився. Разом зі мною дуже ж хочу подякувати їм, нашому водителю Дмитру Васильченку, пожежним нашим коляді Олександру, Ромі Голоду. Ми були в одній машині, ну, робили злагоджено. Можна сказати, все одно ж ми один колектив. Ну, ми ж працюємо в одній зміні, так що ото так і вибралися туди. Ну, ми якраз в зв'язки роботили. Да, так, зв'язки, да, зв'язки. Навики, да, зв'язки зроботили, ніхто не запанікував, ніхто не іспугався.
Скільки ви знаходились там в зоні? Ну, ми поїхали першою партією, знаходились троє суток, ну, чи три ночі, чотири дня, грубо говоря, так от. Дякуючи нашому керівництву, що старенький ЗІЛ, який чуть ли не мій ревісник, доїхав туди, що все воно справно робить, що вивіз нас оттуда. Курорця точно, і було, і не спали, ну, почти все время не спали. Було таке, що ну, десь ми як заїдемо, що тушимо, що нас не знайдуть їсти привезти, бо ну, територія огромна, і за зв'язком там дуже проблематично. Ну, з одної сторони, не курорт там, однозначно. Такого масштабу лісових пожеж я не бачив. Ну, дуже огромні масштаби. Ну. Да, були і верхові були, і такі, і низові були ж, ну, багато чого було. Ну, справлялись, грубо говоря, двома-трьома машинами нашими. А тут же ж ну, було більше тисячі людей особового складу, більше 100 єдиниць техніки. І самольотами ж тушили, і вертольотами, так що вигоріло все, нема там фагони. Як це зв'язок був з рідними? Зв'язок там рідко, там же ж, ну, не вишок нема, не електричества, нічого. Телефони то беруть, то не беруть. Практично без зв'язку, так. Ну, намагався якось додому. А, та звісно, як виходить, так. Позвонить, ну. Чого вдома розстраювати? Це нормально, все хорошо. Ну, хвилювалися. Ну, звісно, хвилювалися. Рідні ж на то вони і рідні, щоб хвилюватися. А що дві знаки, ну, чи... Я вважаю, що заслужено всі люди, що там були. Всі, що там були, да, так вийшло, що попала вона мені. Дуже це приємно. Дуже це приємно. Ну, все, що я бачив, ніхто там із цих людей, я їх перебував з усієї України, постійно мінялись, ніхто там байдики не валяв, всі робили свою справу і днем, і ночі. Не було там такого, що якийсь є розпорядок дня. Да, сорвалися, поїхали, може, і сутки не будуть в штабі. Всі робили свою роботу, на то вона наша робота.